Я потрапила сюди, в центр Василенка, близько 11 років назад. У мене був розпач, син був ін'єкційним наркоманом. Я не знала, куди податися, не знала, де його лікувати. Тоді це було дуже тяжко, центрів таких не було. І якось мені попалася в руку газета, де був дуже зворушливий відгук однієї матері, яка лікувалася в центрі Василенка. Мати сина лікувала. І тут ж був телефон. І я думаю, дай я позвоню. І я позвонила, і одразу ж хтось підняв трубку з лікарів і сказав, так, приїжджайте. Ми приїхали, Олегові тоді було 17 років. Ми полікувалися, поїхали додому. Я, правда, з острахом їхала додому, тому що мені тут так було добре, спокійно. Я отримала надію, що все буде добре, але все ж таки острах іти в світ, випускати Олега в світ, був трошки. Але я приїхала помаленьку, з допомогою психологів. Ми почали, знаєте, вживатися. І дякувати Богу, вже 11 років Олег одружився, в нього двоє діток. Хлопчик Мирославчик, дівчинка Софійка, Олег побудував будинок, от зараз відселяється, працює, все в нього чудово. Але десь біля півроку назад вперше дізнався Олег, що мій молодший син, з яким я зараз тут, також вживає наркотики. Він курив героїн і часом пробував кидати, збивався на алкоголь, але нічого в нього не виходило. Олег мені одразу каже, бери його і їдьте до Віталія Івановича, себто в центр Василенка, бо центр в нього асоціювався, власне, з Віталієм Івановичем. От, і я кажу, добре, я поїду, але порозмовляла з сином, він каже, давай спробуємо ще у Львові. Ну, і я його поклала в клініку, де він 7 днів полежав, сказали, що він вже все з ним в порядку, він вийшов, 2 дні походив і знову почалося курити. Іменно фізично. Фізичну залежність зняли, психологів там як таких немає. І все було надарма, звичайно. Це тільки затягнуло наш час. От. І він прийшов через тиждень до мене, Тарас, і сказав, поїхали, мамо, в Запоріжжя. Ми приїхали сюди, я вже сюди приїхала як додому. Тут всі працівники, які були 10 років назад, майже всі залишилися. І ви знаєте, я, мабуть, ніде в ніякій лікарні звичайній не зустрічала настільки чуйних людей, турботливих. Весь персонал, починаючи з прибиральниці і до Олега Васильовича, ставляться до тебе як до рідної, що є дуже важливим. Ну, зараз просто Віталій Іванович. Так, Віталій Іванович, на жаль, але він спілкується з дітьми. Мене також турбувало, що його нема на місці, якась трошки зневіра була. Але Віталій Іванович мене підбадьорив і сказав, там мене замінюють на 80%. Ну, і я таке переконалася, що воно фактично є так. Лікарі дуже фахові, допомогу надають. Мабуть, ніде в Україні немає більше такого місця, тому я як мама хочу звернутися. Можна сказати, що методика Василенка працює. Методика працює на всі 100%, да. Тому що я порівнюю, як було і як є, знаєте. І я бачу по своїй дитині, я пригадую Олега, я дивлюся на Тараса, що я приїхала сюди з наркоманом, черствим, байдужим, знаєте, хамовитим. І я їду додому зі своїм люблячим сином. Тут вони працюють, власне, над душею дитини, над душею хворого, бо вони є хворі діти. Бо їм вдається зірвати ту оболонку черствості, якою душа обростає, коли дитина є в наркотиках. Тому я сьогодні хочу сказати всім, не витрачайте час, гроші на різні клініки, бо люди приїжджають сюди вже зневірені, що направду щось може допомогти. Мені Бог дав приїхати вперше сюди 11 років назад, і я свою дитину вилікувала тут, ми більше ніде не були. І друге, я навіть нічого пробувати не хотіла, я приїхала сюди з вірою, надією, і їду додому щаслива мама, бо я бачу очі дитини, що світяться любов'ю, який мене обнімає, який з задоволенням їде до своєї родини.
І я хочу низько вклонитися всьому персоналу і подякувати. І хочу сказати, нехай все тепло ваше, любов, всі ваші сили, нехай Бог вам вертає сторицею. Бо ви дуже багато робите і низький вклін вам.